Стати учасником фізичного чи хімічного експерименту та покерувати роботом. У школі номер 31 запрацювала щорічна виставка-майстерня поробок учнів старших класів. Про родзинку заходу дивіться далі. Мета виставки – познайомити дітей молодшої школи з точними науками в ігровій формі. Всі ці агрегати, експериментальні мобільні лабораторії і робототехніка зроблені руками самих школярів. Наприклад, цього слона протягом кількох місяців збирали учні 4-х, 5-х, 6-х класів у гуртку робототехніки, каже вчитель інформатики Микола Шепілєв. В минулому році діти змогли зібрати цю модель, запрограмувати її на перенесення деяких предметів для того, щоб можна було продемонструвати, що наші друзі тварини можуть допомагати людині. Придбати комплектуючі для робота-слона школі вдалося завдяки коштам громадського бюджету. Це ж дозволяє не лише учням школи, а й дітям з усього району відвідувати гурток робототехніки. Знайомий зі своїм приладом учнів молодшої школи – восьмикласник Владислав Дубовенко. Хлопець любить точні науки, але фізика для нього на першому місці. Хочу показати вам дуже цікавий фокус. Ось у нас є такі чоловічки. Ми кладемо їх між воздушним простором. Ось так. Ось. Якщо ми починаємо запускати машину, наш прилад, то чоловічки починають танцювати. Ось так. За сусіднім столом з підручних матеріалів можна виготовити кристалічні ґратки та побачити, як взаємодіють ті або інші речовини. Всі експерименти проходять під наглядом 11-класниць та їх вчителя з хімії Валентини Тріманової. Ми дізнаємося pH розчину, тобто кисле середовище, нейтральне середовище або лужне середовище за допомогою природного індикатора, який виготовлений дітьми власноруч із капусти. І остання локація – це молекулярна кухня. Молекулярна, тому що ця речовина, вона безпечна, використовується у харчовій промисловості, альгінат натрію. І ця речовина, діти можуть спробувати себе у харчовій промисловості. Зазвичай школярі зі своїми поробками беруть участь у міських STEM-заходах. Однак, поки триває карантин, доводиться обмежуватись шкільним простором, каже директор навчального закладу Аліна Архіпова. Діти, малеча має можливість доторкнутися до цих пристроїв і запустити їх у дію, так скажемо. Таким чином їм це становиться цікаво, ми їх намагаємося зацікавити до STEM-навчання саме із початкових класів. STEM-освіта набуває дедалі більшого попиту в світі. Вона охоплює природничі науки, технології, технічну творчість, мистецтво та математику. STEM-освіта дозволяє учню бути не споживачем, а замовником знань. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.